Привіт-привіт. My name is Ina and welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. In this video I'm going to have a conversation with my student Alan from San Diego. Привіт, Алане. And this is a new series of my dialogue videos. It's called Speak Ukrainian with Ina. So, поїхали. Добрий день. Добрий день. Ми можемо з вами познайомитися? Так. Як вас звати? Мене звати Алан. А вас? Мене звати Інна. Дуже приємно познайомитися, Інна. Навзаєм. Звідки ви? Я з Американи. А ви? А я з України. Інну, як ваші справи? Мої справи дуже добре. А як ваші справи? Добре. Також чудово. Супер. Гарного дня. Гарного вечора. Па-па. Пока. Okay, I hope this dialogue was very useful for you. Please like it, leave your comments, and we would like to give your feedback. Yes? Так, добре. Дякую, Алане. Дякую. Дякую.